У Слов'янську за останні дві доби через дії окупантів загинули 4 людини, щонайменше 10 поранені. Також напруженою залишається ситуація в Сєвєродонецьку і Лисичанську. Як живуть серед війни місцеві жителі, розкаже Олександр Мужичок. Пенсіонерку з Лисичанська Олену обстріли застали під час розмови з британськими журналістами. Чесно сказати, я не представляла в своїх 65 років, що я окажуся в підвалі. Це типа бомжа. Українська протиповітряна оборона просто не встигає за такою кількістю ракет, яку запускають окупанти в бік житлових кварталів. У Луганській області минулої доби поліцейські зафіксували майже 30 ворожих обстрілів. У Сєвєродонецьку останні кілька днів бої тривають на вулицях. Можете себе представити? 21 вік, у нас війна. І ми говоримо на одному язикі. Лисичанськ і Сєвєродонецьк розділяє лише річка Сіверський Донець. Отримати повну картину бойових дій неможливо, адже пересуватися між містами надзвичайно небезпечно. Ці люди – вбивці. Це не війна на передовій, це війна з мирним населенням, в результаті якої руйнуються міста та людські життя. У Слов'янську за останні дві доби через обстріли окупантів загинули 4 людини, щонайменше 10 отримали поранення. Пошкоджено школу та з десяток багатоповерхівок. На третьому поверсі вбила мужчину, вся квартира в крові. Весь під'їзд у нас в крові. Погибла жінка в останньому під'їзді на першому поверсі. У Слов'янську допроживало до 24 лютого приблизно 100 тисяч жителів, зараз залишаються близько 30 тисяч. В ДНР живе моя дочка. Виходить, зять мій буде йти мене сюди вбивати, да? Через пошкодження ліній електромереж знеструмлені декілька районів Слов'янська. Мер міста закликає місцевих жителів не чекати, допоки до них прилетить ворожа ракета, а виїхати. Очередне недобре утро в Слов'янську. Ракетним ударом розрушило 3 дома, повредило порядка 10 домів частних строєнь. Евакуїруємося, берегіть себе, ми в місті. В перший день літа зі Слов'янська евакуювали близько сотні мешканців, серед яких 14 дітей. Виїхали евакуаційним автобусним рейсом до Рівненщини. Завтра планують новий етап евакуації до Дніпра. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.